Баніця. Банніця. Баніця. Баня. Ні. Не будинок. Може, якась невістка, я не знаю, ні. О, дівчинка, ну що ви мені здіваєтесь? Ну, немножко намікайте, хоч чуть-чуть, де-то що-то. Що це ви так улыбаєтесь? А що так вже? Зате ви запам'ятаєте. А як це запам'ятаєте? Банниця. Больниця. Смачненьке щось. Якісь булочки. Торт, я не знаю. Ну, я розумію, баня, мабуть, так, якщо банниця. Ні, а що? Так. А ви як думаєте? Таке, смачненьке. Смачненьке. От це жовтеньке, жовте те саме. Банниця, банниця. Ну, ти ёлки-палки. Ну, підказуйте хоч щось. Чуть-чуть, де-то рядышком. Где оно? На рынке у нас продается? Да. Да? Это болгарский продукт? Ага, значит болгарский перец. Нет. Банниц. Что это такое, Кирилл? Знаешь? Что? Говори. Не знаешь? Мама тоже не знает. Но это не ванна. А вы никогда не кушали банниц? Це щось якась випічка. Не знаю, це рогалик, круасан. Більше. Пиріг. Банниця – це пиріг. А як ви гадаєте, чим можна зробити банницю? Напевно, щось солене. Так? Це може бути курка, чи щось там, помідори, сир. Якісь у нас піца якась виходить вже. Ну, такі, я думала, щось таке кіш, можливо, кіш-пиріг такий. Ну, банниця. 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 Це теж предмет какой-то, да? Тоже дом. Только не дом. Нет? Ну, это помещение? Нет? Ну, кроме бани мне ничего не приходит. Смоколы такие. Рогалик? Может? Нет? Сладкий? Не солодкий, але не солодкий взагалі. Ага. Хліб. Майже з начинкою. Угу. Булочка. Пирожок. Большой. Большой пирожок. Пирог. Ну вот это я знал. Сауна. Не-не-не-не-не. Это, короче, такая булочка. Это булочка, пирог с то ли сыром, то ли брынзой, что-то такое, да? Все, вот это вот, потому что мне вот это покупала моя булка. Булка там была. Моя булка мне на днях покупала банницу, да. Поэтому я знаю, что это такое. Банница – традиційний болгарський пиріг із листкового тіста.